Вітаю усіх. На ваших екранах програма «Позиція». Власне, тем, які для обговорення є серйозними, надзвичайно багато. Але сьогодні разом із гостем своєї студії, це народний депутат України Сергій Лабазюк, я вас вітаю, Сергію Петровичу. Доброго дня. Вибрали три таких основних. Це ситуація на сході країни, це децентралізація, завтра має відбутися сесія обласної ради, і, власне, вже мають бути прийняті перші рішення, і закон, який опублікований, про місцеві вибори. Отже, Сергій Петрович, до речі, зараз канікули в Верховній Раді, як вам відпочивається? Ну, ви знаєте, канікули в Верховній Раді – це так громко називається. В цілому, в принципі, нормальний народний депутат, мажоритарний депутат, він цей період собі будує роботу, а саме звіт на окрузі. І вже третій рік підряд, в серпні місяці, я об'їжджаю округ, зустрічаюся зі своїми виборцями, де провожу звіт, спілкуюся, отримую нову інформацію, тому що одне діло – прийом громадян в громадській приймальні, допомога за допомогою, робота за допомогою моїх помічників, а все ж таки, коли приїжджаєш в населений пункт, відчуваєш ту атмосферу, яка є. Це одне з основних, що я роблю на сьогоднішній день. Ну і ви затронули тему АТО. В мене тісна співпраця була з перших днів з нашими військовими, з хлопцями, які перебувають на сході, з хлопцями, які мобілізовуються сьогодні. Тому час від часу я намагаюся все ж таки знаходити можливість поїхати до них туди, відповідно з допомогою, якою вони потребують. Ну і, звичайно, для того, щоб підтримати, поспілкуватися і відчути ту атмосферу, яка є там на сьогоднішній день. На вашій сторінці у Фейсбуці ви виклали відеозвіт із поїздки в зону АТО, яка відбулася минулого тижня. Що нового, що змінилося? Скажімо так, і в забезпеченні, і в настрої тих хлопців, які там стоять на кордоні. Знаєте, для мене, напевно, особливо нового нічого немає. Щоразу, коли я їду, єдине, якісь такі поточні питання з'являються, як і проблеми по забезпеченню, так і, можливо, десь по настрою наших військових. Але цього разу я переконався вкотре, що далеко не відповідає дійсності те, що нам говорять, що забезпечена на сьогодні наша армія 100%. Тому що, простий приклад можу навести, 8-й наш десантний полк Хмельницький, який знаходиться в Старобільську, отримує тонну солярки на великий парк техніки, який в них є на якийсь період часу. Ну, це, звичайно, неприпустимо, тому що якби поступив наказ піднятися і терміново переміститися в інше місце дислокації, це було б неможливо. Відповідно, і одяг, і продукти харчування, і все остальне, вони сьогодні за допомогою волонтерів, іншими механізмами намагаються якось себе забезпечити, там до бізнесу звертаються, або, можливо, за власні заробітні плати намагаються себе забезпечити. Так, тому що форми їм не постачається, і, на превеликий жаль, сьогодні і менше почали їхати волонтери, тому що продукти харчування, цигарки, які раніше все ж таки привозили волонтери, на сьогодні волонтерів все менше, менше і менше. Військові, як вони говорять? А чому, на вашу думку? Військові, я запитував в тому числі командира Олега Нечаєва, от на його думку, як, чому перестають їздити. Позиція проста, нема ніякої образи до громадян України, просто сьогодні вже люди видихнулися. Ми не можемо за власні кошти забезпечувати армію рік, півтора, два. Це могло бути 2-3 місяці на якомусь піднятті на дусі, а далі все ж таки в людей сьогодні при тих мінімальних зарплатах, при високих тарифах, при високому рівні життя, але не в плані комфорту, а навпаки, при затратній частині, є неможливим забезпечувати армію саме за рахунок власних ресурсів. Тому наскільки волонтерів вистачає, вони намагаються і сьогодні, але звичайно, що ці темпи впали, тому що бачимо, ціни ростуть, курс валюти далі продовжує рости, зарплата залишається на тому ж самому рівні. Але нам, нашим хлопцям, від цього стає не легше, а тільки стає важче, тому що, знову ж таки, діло йде до зими сьогодні. Потрібно вже подумати про теплий одяг, потрібно подумати про забезпечення продуктами харчування, іншими засобами захисту, в тому числі, яких так і на сьогодні, не тепловізорів, не касок, не бронежилетів недостатньо. Був здивований, коли мені показали прострілений бронежилет англійського виробництва, який з першого пострілу прострілюється. Це, знову ж таки, та гуманітарна допомога, яку надали нашій державі. Виявляється, ті бронежилети, які вироблялися в Україні, 4+, 5+, захисту, вони на порядок якісніші, краще, ніж ту гуманітарку, яку нам привезли. Вона сьогодні прострілюється з єдиного вистрілу. На тобі Боже, що мені не гоже. Проблема є, ну і в тому числі звертаються сьогодні люди в громадські приймальні, тих, кого мобілізовують, вони відправляються поки що на полігони, на навчання, але їх не забезпечують практично нічим. Доходить до абсурду, коли дають бушний камуфляж, який в крові, говорять, вистіриш і будеш користуватися собі. Отож, забезпечення дійсно сьогодні є проблема, і потрібно про це говорити. Потрібно, щоб вкотре відзвітував все ж таки уряд, а куди направляються ті десятки мільярдів гривень, про які регулярно заявляє прем'єр-міністр, тому що військові на собі цього не відчувають. І все більше падає рівень патріотизму, тому що вони, як говорять сьогодні, ми бачимо,
розуміємо, що це вже перейшло в формат якогось бізнесу, залякування людей, можливо, затягування часу, незрозуміло до кінця для чого, але аж ніяк не йде на розв'язання даного конфлікту. Але ж, Сергій Петрович, мусимо визнати і той факт, що рівень підготовки і рівень професійності наших хлопців зріс порівняно з тим роком, навіть от два дні тому, як дали перцю, хорошо, і відігнали на скільки кілометрів назад. Однозначно, що тут, як і є заслуга держави, так і, звичайно, безпосередньо підготовці наших військових, тому що правильно, коли набирають, мобілізовують і не відправляють в зону АТО, все ж таки направляють на полігони, де декілька місяців проходить навчання, і хлопці підготавлюються вже сучасною зброєю, відповідними інструкторами, і їдуть в зону АТО підготовлені. А не так, як це було перші місяці, коли просто забирали з дому хлопця. В кращому випадку він знав, як розкласти, скласти автомат, але точно, що військової тактики він ніякої не розумів, їх відправляли як пушечне м'ясо туди. Сьогодні ми маємо картину іншу. Ті хлопці, які вже пройшли якийсь період служби, вони підготовилися набагато краще. Хто був в зоні АТО, тим більше вже підготовлені, вони пройшли вже бої, вони вже розуміють, вони вже можуть аналізувати, а що ж відбувалося не так. І останній приклад, який ви навели, це дійсно, я би сказав, такий показовий для наших ворогів, тому що на 30 кілометрів відігнали їх, і не просто відігнали, розгромили. Це і показово, при тому, що з іншої сторони, зі сторони бандитів, так будемо називати, все ж таки окупованої території, на якій знаходяться росіяни і ведуть сьогодні бої проти нашої держави. Вони надзвичайно підготовлені, але ми не просто даємо відсіч, ми все ж таки можемо вже їх розбити. Але хочу підкреслити, що тут також є цікавий момент. Керівництво військових не дали добра на цю атаку. Командир прийняв рішення самостійно, тому що він розумів, якщо він не дасть цей відсіч, він втратить своїх бійців. Якщо він просто буде оборонятися, є ризик, що завтра продовжиться ця ж сама ситуація, він знову може втратити своїх бійців. Отож, він одноосібно приймає рішення, бере на себе відповідальність і роблять правильний крок. Про що це говорить? Що командири, польові командири, які є на місцях, вони дійсно вже готові і морально, і фізично, і підготовчо до того, щоб дати не просто відсіч, а піти в повномасштабний наступ, для того, щоб все ж таки відвоювати нашу територію і встановити в державі мир. Висновок простий. Потрібно політичну волю керівництву країни прийняти для себе рішення. Ми далі тримаємо ситуацію такою, як вона є, чи ми робимо якісь конкретні дії. Тому що ми бачимо, мінські перемовини, все ж таки, вони мають місце, вони щось дали, але не настільки вони продуктивно працюють, якби ми цього хотіли. Також ми розуміємо, що чим довше ситуація затягується, тим менше патріотизму, тим менше підтримки від наших партнерів, європейців і американців. І все більше розуміння є в місцевого населення, яке знаходиться навколо зони АТО, не обов'язково в окупованій території, що їх ніхто не збирається захищати. Тому що, перебуваючи останній раз в Старобільську, в Артемовську, Краматорську, спілкуючись з місцевим населенням, ну, ви знаєте, така нотка невдоволення відчувається, і вона має місце знову в чому. Якщо пояснюють, живучі батьки в Луганську, а їхні діти за 30 кілометрів від Луганська, але вже не на окупованій території, вони не мають змоги зустрітися нормально, тому що батькам потрібен спеціальний дозвіл і довга процедура, як переїхати з окупованої території в неокуповану територію, відвідати своїх дітей чи навпаки діти батьків. Відповідно, вони виїжджають в Росію і через Харківську область тоді заїжджають назад на територію України. Тобто замість 30 кілометрів проїжджає 300 кілометрів. Звичайно, що таких факторів є багато, і забезпечення роботою, і ціна на продукти харчування в зоні АТО, і багато інших моментів, які впливають негативно на думки. І один з основних факторів, ми пам'ятаємо, нещодавно голова облдержадміністрації Херсонської області заявив, що до влади, що давайте таке щось робити, щоб відключити російські телеканали на території, а навпаки включити українські. Я вам скажу, в тому самому Старобільську не працює ні один український канал, працюють тільки російські телеканали, на яких де щоденно зомбування. Отож, ми як на початку війни програвали медійно, ми так і до сьогоднішнього дня програємо медійно, де ми не маємо змоги донести до людей ту правду, яка є на території нашої держави, а навпаки російська сторона щоденно зомбує і зомбує людей. Сергій Петрович, а оскільки ще економіка нашої країни, яка не дуже може витримати оцей конфлікт? Знаєте, дуже складне питання, скільки може витримати. Ми ж відверто відчуваємо на сьогоднішній день, що ми вже не витримуємо ситуацію, яка є. Нам потрібно знаходити можливості все ж таки і під час даже війни, і під час такої скрутної ситуації створювати робочі місця і відновлювати економіку. Поки що ми і
напевно, це не за сприянням, а навпаки, через те, що заважають різні органи, це і податкової, і ряд інших перевіряючих структур, які навпаки тільки створюють проблеми. Та ж сама ситуація по Нацбанку, де тільки за один рік закрилося більше 50 банків, які збанкрутували, вони не отримали вчасно підтримки від Нацбанка. Те, що відбулося з курсом долара, це сприяє навпаки погіршенню економічної ситуації, не говорячи вже про війну на Сході. Сама всередині держави політична ситуація, яка аналогічно щодня тільки нагнітає до негативного, а позитиву, на превеликий жаль, все менше і менше. Отож, звичайно, закриваються робочі місця, бізнес виводить свої гроші за кордон, точно, що не створюється нічого нового, в кращому випадку зберігається те, що було. А все ж таки, насправді, то ми маємо спад сьогодні, вал продукції падає, ВВП падає, і економіка в цілому все ж таки не покращується. Всі реформи, які прогнозувалися, обіцялись, планувались, ні одна не то, що не виконана, а в принципі толком і не розпочалась. Тому важко сьогодні ставити прогноз, наскільки ми ще можемо витримати. Ми регулярно чуємо про те, що міністр фінансів заявляє, що ми вже в технічному дефолті і, в принципі, оголосити, не оголосити, вийдемо, з нього не вийдемо. І за рахунок чого не виходимо? Отримуємо вкотре кредит від партнерів, як ми називаємо, європейських. Але ці всі кредити, ми ж маємо розуміти, що чим більше кредитів, більше зобов'язань.